У пошуках синтезу. Сторінка 31. Книжки. Вступ до сексології і ескрон. You know. Як і будь-яка інша наука, сексологія починала із спекулятивних загальних теорій. Потім часткові підходи і методи диференціювалися, розподіляючись між відповідними галузями науки. Спочатку виникла сексологічна клініка, пізніше психологія сексуальності, хоча по рамках психоаналізу, а після Кінзі масові статистичні дослідження тісно пов'язані з соціологією. Головними завданнями сексології 40-х-60-х років були подолання дилетантизму, накопичення достовірних, ретельно перевірених наукових фактів. Це було можливим лише в рамках строгої наукової спеціалізації, коли кожна наука оперує своїми власними методами, не особливо дбаючи про те, що роблять сусіди, які могли б ще й не вийти на близькі сюжети. Спеціалізований монодисциплінарний підхід дав блискучі наукові результати. Генетика виробила чіткі, водночас порівняно прості методи визначення хромосомної статі. Точка. Відкриття ряду генетичних статевих аномалій, починаючи з синдрому Тернера, Шерешевського-Тернера 1938, синдрому Клайнфельтера 1942, і закінчує аномаліями, відкритими наприкінці 60-х. На початку 70-х років дало змогу розпочати систематичне вивчення найглибших детермінант статевої належності та їхнього впливу на статеві відмінності і сексуальну поведінку людей і тварин. Ендокринологія навчилася визначати рівень статевих гормонів і детально простежила їхній вплив на статеве диференціювання організму, особливо в зародковій формі розвитку. Широким фронтом вивчається вплив гормонів на психіку і на поведінку, в тому числі сексуальну, тварин і людини. Нейрофізіологія зробила сенсаційні відкриття щодо статевого диференціювання мозку, локалізації центрів, що керують сексуальними реакціями. Ембріологія виявила стадії і закономірності статевого диференціювання в утробному періоді розвитку, еволюційна біологія, філогенетичні закономірності репродуктивної поведінки та сексуальності і специфіку їх прояву у різних видів. Американський гінеколог Уільям Мастерса спільно з психологом Вірджинією Джонсон здійснили перше лабораторне дослідження статевого акту і так далі. Сучасна сексологія немислима без участі таких дисциплін, як цитогенетика, молекулярна біологія, нейрохімія, психоендокринологія, імунологія, психофізіологія, диференціальна вікова та соціальна психологія. Не менш важливі для неї суспільні науки.